Рекорд у найсильнішій баскетбольній лізі планети встановлює вихованець школи черкаських мавп. Перемогу з українською пропискою вкотре оформлює Святослав Михайлюк. Український захисник допомагає Детройту перемогти, паралельно встановлює кілька персональних рекордів. Про це інформує сайт черкаського клубу. На виїзді Детройт Пістонс обігрують Клівленд з рахунком 115-113. Потужний вклад у перемогу своєї команди зробив Михайлюк. Він провів на паркеті 35 хвилин. За цей час набрав 12 очок, віддав 5 передач, зробив одне підбирання та стільки ж перехоплень. За підрахунками спортивних оглядачів, по хвилинах і передачах Михайлюк встановив рекорд кар'єри.